Всім привіт! Ви на каналі Червоний Кіт. І сьогодні ми граємо в Roblox, звичайно. Це Space Tycoon від Samsung. Це івентівська карта, і вона зможе нам дати навіть якісь призи, які ми зможемо забрати собі в аватар. Тому, звичайно, я маю пограти в цю гру і показати вам, наскільки вона крута. На мій погляд, це найкрутіша гра з івентівських, які взагалі були цього року. Ну добре, давайте перейдемо безпосередньо до гри і спробуємо щось тут робити. Так, у нас є інструмент, і ми починаємо бити мінерал. Таким чином ми його добуваємо. Ви бачите, лише один мінерал поки що я можу отримати, але з часом, коли я буду виробляти продукцію, це збільшиться вже до двох мінералів. Коли ми вже зібрали колекцію, підходимо, скидуємо до цього автомату, і наші мінерали автоматично встановлюються. Далі, що ми можемо робити, це з них якісь прилади. Дивіться, за Galaxy ми можемо зробити зараз. І для цього, щоб зробити цю гарнітуру, нам потрібно два мінерали. Також ми можемо ще додавати райдужний мінерал, і тоді буде, скажімо так, збільшуватись вартість цього приладу. Дивіться, зараз я сюди покладу, і ви можете побачити, що якщо без цього мінерала, то це буде $100, якщо з ним, то 200. Відповідно, зараз мені потрібно отримати 200 баксів. Так, так і є, 200 баксів я отримав. Що ми ще можемо робити? Ми маємо робити апгрейди нашої лабораторії для того, щоб отримувати нові рецепти і виробляти більш потужніші прилади. За це ми будемо отримувати більше коштів. Тому, звичайно, треба нам буде вдосконалювати нашу лабораторію. Бачите, відкрилась нова рецептура. Ми зараз можемо вже виробляти щось інше. Давайте подивимось, що саме ми можемо зараз виробляти. Так, і ми JBL Sleep Speaker. Тобто колоночку ми можемо зробити. І зараз я відповідно рецептури додаю мінерали до нашої машини, яка буде робити цей прилад. Так, виробляємо. І є. Забираємо і отримуємо грошики. 250 вже ми отримали доларів. Це непогано, можемо ще апгрейд зробити в нашій лабораторії, але, на жаль, тут рецептура буде лише на 5-му рівні, тому трошки згодом продовжимо це зробити і вдосконалювати нашу лабораторію. Також я вам раджу купити, придбати, точніше, одразу Game Bucket. Баскет вам потрібно для того, щоб зберігати більше мінералів, і вам не потрібно буде постійно бігати, тому що 10 мінералів – це досить мало, вам треба розширювати. Краще 20, а взагалі найзручніше – це 30 або 40 мінералів, коли ви зможете отримувати. Також тут є такий прибулець Сем, який нам зараз може надати безкоштовний приз для нашого аватарчику. Все, я поспілкувався з ними, отримував бейдж, і зараз у мене вже в аватарі з'явився прикольний мобільний телефон. Я це вам трошки пізніше зможу показати. Також ви бачите, що ще 4 призи ми можемо отримати, якщо придбаємо їх у цьому магазині. Всі ці призи, звичайно, ми подивимося у кінці відео, я всі їх придбаю, але перед цим треба вдосконалювати свою корзину, а також прилади, якими ми виробляємо мінерали. Також я вам раджу придбати собі можливість швидко пересуватися, коли ви збираєте мінерали. І зараз ще така дивна річ. Іноді ваше виробництво починає палати, тому вам треба знайти вогнегасник і затушити полум'я. Так, що ми ще маємо зробити? Є така річ, лимонад. Бачите, коли він закінчується, ви можете зробити 20-ту вправу, чи що це таке? Степ 20. Для того, щоб його зробити, вам потрібно дібратися до кімнатки, де вирощуються лимони, і позбирати там лимони. Коли ви це зробите, у вас відкриється можливість
до телепортації сюди. Тому, будь ласка, зроби так, щоб у вас лимон закінчився, тому що я спочатку максимально додав лимонів до машини, і це було дуже-дуже погано, тому що телепорт не працював. А зараз, дивіться, він вже буде працювати. Бачите, все. Телепорт працює, тому коли лимони у вас кінчаються, ви можете сюди пересуватися і збирати лимон. Лимони потрібні для того, щоб працювали ваші прибульці, які вам допомагають виробляти вироби. Так, ви бачите, що я вже придбав можливість дуже швидко рухатись, і зараз ще хочу придбати можливість дуже швидко добувати наші мінерали. Ну, взагалі-то можете і не купувати це на початковому рівні, це не дуже потрібна річ, але швидке пересування це дійсно вам знадобиться, і я вам раджу придбати десь за 5 тисяч доларів десь, я придбав за 9 тисяч, це максимальне, що можна придбати, і ви бачите, якою швидкістю я пересуваюсь, і також ви бачите, що зараз я вже добуваю не один, а два мінерали. І також можна буде ще більше добувати мінералів, якщо ми зробимо прокачку наших зірок. Але трошки згодом я про це більш детальніше розповім. Коли ви отримаєте 12-й рівень, ви зможете вже потрапити на нову локацію, і тут ви маєте збирати зелене каміння. Так, давайте подивимось, де саме. Бачите, есмеральди. Вам потрібно збирати есмеральди для того, щоб виробляти більш потужніші продукти. Бачите, ми вже телевізор можемо зробити, і для цього треба 3 есмеральда. Все, ми отримали новий рецепт. Зараз я складаю все необхідне докупи. Так, 3 есмеральда. І зараз ще радужний, звичайно. Добре, поїхали. Так, і бачимо, 500 баксів я отримав за один раз. Також дивіться, якщо ви збираєте зірочки, рожеві зірочки біля левел 8, вгорі, якщо ви подивитесь, у мене зараз 40 зірок. Якщо я зможу назбирати 50 зірок, то я вже буду отримувати по 3 мінералі кожен раз, коли починаємо видобуток. Зірочки ви можете отримувати за виробництво нових якихось гаджетів. І по 5 за кожний. Якщо ви зможете вибити золотий, то це 10 зірочок вам надається. Якщо платиновий вироб, то 15. Таким чином ви збираєте зірочки рожеві. І якщо у вас, як і у мене, вже 50 зірочок, то дивіться, що буде відбуватися. Бачите, вже по 3 мінералі я вже добуваю. Це дуже круто, тому що вам не потрібно витрачати багато часу, щоб зібрати максимальну кількість мінералів, яку ви можете забрати в ваше сховище. Зараз я придбав вже максимального 5-го рівня корзини, і все. Зараз по 50 мінералів я можу кожного виду забрати. Також я зустрів розробника цього плейса, це було дуже цікаво. І наостаннє, чим хочу сказати, що зараз ми з вами будемо щось купувати. А саме будемо купувати аксесуари. Так, зараз давайте придбаємо, що ми можемо придбати. Ну, в цілому можемо майже все, крім капелюху з лимонаду. Я хочу придбати Sparky Headset. Дуже крута річ. Дуже всім раджу. Зараз ви побачите, як воно виглядає. Все, бейдж отримав, можемо дивитися, що я наразі вже отримав. Так. Одягаю його і також одягаю Flip Backpack. Якщо ви пам'ятаєте, Сем нам дав бейдж і завдяки цьому ми його отримали. Все, 2 безкоштовні речі я вже отримав. І зараз ми з вами повернемося в цей режим для того, щоб я отримав ще 3 аксесуари. І ми потім все це подивимося разом. Так, у мене вже є 22 тисячі монет. Я обираю лимонадний капелюх. Так, бейдж отримав, добре. І ще Alien Patriot, також придбаю. Зараз відправляю ще накопичити трошки
монет, і зараз вже будемо купляти останню річ у цьому магазині. Так, де мій аксесуар? Це крила. Добре. Придбаємо їх, і все. Івент пройдено, і вже зараз можемо повертатися в аватар і дивитися, що ж я отримав за аксесуар. Так, дивіться, ми маємо 5 речей. Зараз я всі одягну. Так. Це все можна зняти. І подивимось, як це буде виглядати. Дивимось. О-хо-хо-хо. Дуже кольорово, дуже гарно. Якщо вам подобається, будь ласка, забирайте, заходьте у цей режим, забирайте усі ці безкоштовні речі, тому що вони дійсно виглядають круто. Пам'ятайте про те, що треба поставити вподобайку під цим відео, а також порадьте це відео вашим друзям. Дякую, що дивились. Всім до побачення.